Реконструкцію магістрату, де розмістять природничу та історичну експозиції краєзнавчого музею, планують завершити цього року до Дня Незалежності. Втім, для відвідувачів новий музей відкриють наступного року. Про це 14 липня журналістам «Житомир.Інфо» розповів директор Житомирського обласного краєзнавчого музею Роман Насонов. Наскільки я знаю, планується здача об'єкта до 24 серпня. Але це не означає, що магістрат прийме свого одразу ж першого відвідувача. Переріжемо стрічку і запустимо людей. Ні, тут вже до роботи приступають саме музейники. Тобто вже побудова безпосередньо музейної експозиції, розстановка експонатів, це проклейка етикетажу, відповідних текстів. Ну, тобто ще роботи дуже багато. На сьогоднішній день у нас є проблема по фінансуванню із реставрацією власне самих експонатів. Це десь порядка 3 мільйонів. Тому що ті речі, які ми хочемо представити відвідувачу, ну, досить такому непрезентабельному вигляді, не експозиційному. Це як і предмети із металу, це і папір, це і тканини. Тобто ще треба над цим попрацювати. Крім того, нам потрібно ще експозиційне обладнання. Обладунки самурая хотілося б представити. Знову ж таки, кольчуга, яка у нас потребує консерваційних робіт, тому що вона псується під впливом природних факторів. Знову ж таки, вірчі, дарчі грамоти, які виготовлені, надруковані на спеціальних таких папір, не папір, тканина, не тканина. Директор музею зазначив, що після завершення усіх будівельних робіт на облаштування експозиції може піти півроку. На першому поверсі буде розміщено музей природи, на другому – історія. Доповнять історичну експозицію сучасними зразками озброєння та особистими речами військових з АТО. За даними облдержадміністрації, сьогодні роботи завершені на 80%. На території магістрату продовжують укладати бруківку, а у будівлі вже пофарбували частину залів. Ну, кольори, як правило, це контрастні. У нас тут кольори підібрані. Це чорний, білий. Плануємо ще на першому поверсі, де буде розміщений відділ природи, це зелений та синій. Це кольори природи. Разом із меблями у зали купуватимуть інформаційні кіоски. Ти вибираєш там відповідну тему, яка тебе зацікавила. Там умовно ми говоримо, якщо про історичну експозицію, козацтво. Так, козацтво, основні дати, основні особи. Ви більш детальніше знаходите інформацію того ж самого в інтернеті, не виходячи із музейного закладу. Або ж ті експонати, які ми не можемо представити у експозиції, ми теж їх заганяємо в електронний варіант, і ви зможете його вже якби ніби в 3D розглянути з усіх сторін. На сьогоднішній день ми ведемо перемовини. То один інформаційний кіоск іде порядка 22 тисяч. Ну, їх як мінімум потрібно тут 6 на одному поверсі. Окрім цього, в магістраті відкриють кав'ярню та крамничку з сувенірами. Вартість цього проєкту складала 23,7 мільйони. Втім, у червні цього року Департамент регіонального розвитку ОДА оголосив ще один тендер на 10,7 мільйонів, щоб завершити усі роботи.